Міжнародний жіночий день очима священників. Чим 8 березня особливий у священицьких сім'ях, за що батюшки цінують своїх дружин, в чому їм допомагають та як проявляють свою любов і повагу. У рамках телепрограми «Церковне закулісся» від священнослужителів ми дізналися про найбільш сокровенне – найрідніших матушок. Кожен раз ми можемо жінку вітати. Кожний день, тому що вона багато чого для нас робить, і уют у сім'ї, і багато чого робить для дітей. І я думаю, що кожен із нас повинен думати, що 8 березня, ну, це в державі так поставлено, і я не маю права це відкидати, і я не маю права казати, що не можна празднувати, або празнуйте. Тому що 8 березня більше всього співпадає із великим постом. Я думаю, що кожен чоловік, а найбільше сім'янин, думає про те, що краще це зробити в молитві, краще це зробити в повазі до жінки і найбільше всього сказати їй, що дійсно я тебе люблю, я тебе поважаю і буду старатися все тобі допомагати. Найбільше, що з'єднує нас, це в першу чергу вечір, коли ми приходимо додому і кожен хоче зробити той сімейний уют, а найбільше жінка, для того, щоб трошки віддихнути, трошки бути сім'єю. І найбільше всього приділяти увагу Богу, це молитві. Ну, мою матушку звати Світлана, вона з Божою допомогою, з волі Божої, сьогодні подарувала мені і нашій сім'ї двох прекрасних дітей, це Ангеліну і Арсенія. І на даний момент вона працює, допомагає на кухні поварам, де й сама є помічницею повара. Хороші в неї риси – це доброта, це порядність. І саме головне – це така строгість. Вона суміщає і роботу, і суміщає сімейне життя, для того, щоб і діткам добре було, і уютно було в нашому домі. Стараюся морально її підтримати, для того, щоб вона і не унивала, і не думала про те, що немає такої бокової допомоги, як чоловік. Я стараюся, в першу чергу, до дітей уваги приділяти, тому що це має бути виховання, це має бути Боже благословіння в хаті. Але інколи в народі говорять, що дом – це не церква. Але я хотів би зауважити, що дійсно дом повинен бути стати церквою. Ми маємо уділяти жінці час. Це не має бути один вибрати день в рік. Тобто для нас 8 березня кожен день. Якщо сім'я дійсно єдина, дружня, спільна, ми маємо відчувати цю підтримку постійно. Я думаю, ми матці 8 березня треба, тому що зачасту його має. Сказати одним словом, за що люблю, це не напевне можливо. Це комплексно. Це мені людина близька по духу, близька мені духовно, мені з нею спокійно, добре. Ну і священнику, мені завжди з нею, скажімо так, вона мені на допомозі в моїх духовних справах, у духовних пастирських таких назидательних діях. По освіті вона бухгалтер, економіст, ну і це складується на нашій сім'ї. Тобто всі фінанси, питання зачасту на ній. На мені лише духовні і педагогічні. Як людина стороння, вона теж задає багато питань, які мені приходиться давати відповідь для цього, постійно готуватися, чи хочу я цього, чи ні. Це постійний мій собесідник, постійний вопрошальник. Ну, я за це дуже вдячний Богу. Інколи ті питання, які задають на мені, через деякий час задають люди, я вже до них, скажімо так, готовий. Ну, завдячуючи їй. Не 90, але 50% успіху для кожного священника, я думаю, це його жінка. І по священнику це дуже сильно видно, і по його словах, по діях, по всьому. Якщо він спокійний за свою сім'ю, значить, він буде мати більше часу приділити церкві. А для нас це все. Маємо одного сина, маленького сина, сина звати Авксен. Дитина для нас це все, ну, і це плід нашої любові. Як для батьків для нас важливо виховати його в такому хорошому християнському досі, бо дійсно то була людина не лише по назві, але й по суті, ну і християнином в першу чергу. Зато прикладаємо колосальних надзвичайних зусиль і надіємося, що буде хороший результат. У нашій сім'ї 8 березня не святкують, але у мене особисто з цим святом зв'язане моє шкільне життя, тому що у школі вчителі з першого класу нас заставляли робити для своїх мам на 8 березня різні квіти, відкритки ми робили, і це був для нас як день мами. Тому 8 березня, ну, в нашій сім'ї ми так виховані, що ми не святкуємо, ми святкуємо більше День Мироносець, але
свою матушку, свою дочку, я стараюся, звісно, привітати там на день народження, коли на День Ангела ми особливо так підчеркуємо отакі дні, дати, от наші. День нашого буває весілля, ну, таке як наше особисте свято. Думаю, що якщо б була така, допустимо, ініціатива, там, якщо б матушка хотіла або ще хтось з родичів, то обов'язково ми б привітали. Нічого в цьому страшного немає. От. Тому що, я кажу, опять-таки, ми виховувалися на тому, що 8 березня як День Мами, як таке позитивне свято. Слава Богу, милості Божої, Господь послав таку матушку, що яка дійсно підходить під це звання, під це достоїнство. Ну, мабуть, за своє життя вона не думала, що стане матушкою, але ми познайомилися в місті в Лаврі, от, і з того часу от, ми живемо в місті. Ціную я, перш за все, свою матушку за те, що вона мене розуміє як священника, вона терпеливо відноситься до мене і снісходітельно, як би можна сказати. От. І, звичайно, що їй приходиться нелегко, тому що домашня вся робота от, покладається на її плечі, плюс дитина, яку треба сюди в школу забирати. От. Але, тим не менше, от, ми розуміємося і живемо, ну, як пліч-опліч, можна так сказати. От. Хоча ще учимося тої досконалості в місті. От, і стараємося досягнути тої любові, яку заповідана в Євангелії. От. Перш за все, матушка слідить за внешністю батюшки, щоб батюшка був завжди чистий, постірний, поглажений. От. І, звісно ж, підтримує морально в першу чергу. От, коли бувають різні моменти, з храму приходиш, буває уставший, і треба якусь навіть пораду може дати. Можемо, звісно ж, допомогти їй щось, можу їй щось приготувати, там, з їжі, там, звісно ж, люблю теж сам гладити. Для нас 8 березня є простим календарним днем. Ми домовилися так, щоб більше святкувати жінок-мироносиць, такий церковний православний день, неділя виходить, свято таке пасхальне, пасхальною радістю, і даруємо щось, більше проявляємо увагу. Я думаю, ну, не потрібно акцентувати велику увагу на цьому, тому що, ну, не має бути один день лише святкування 8 березня, то має бути цілий рік, все своє життя. Мою матушку звати Тетяна. Ми вже в спільному шлюбі 8 років, слава Богу. Маємо 3 діточок, 2 хлопчика, 1 дівчинку. Дякую Богу за те, що ми разом, за те, що Господь звів нас, можна сказати, чудесним таким образом. Ціную і кожен день, кожен хвилину свого життя спільного. Цінності, які в нас є, я думаю, це доброта, яку вона відображає. Це взаємопорозуміння, це підставити своє плече, коли то потрібно, коли, наприклад, в мене якісь певні свої особисті негаразди чи негаразди такому своїй такій діяльності, завжди підтримує своїм словом, порадою, можливо, тишиною, можливо, десь так в стороні стане, помолиться, щоб Господь все наладив так, як воно має бути. Коли приходжу додому, стараюся допомагати своїм присутністю в тому, щоб дитинкою маленькою побути, допомогти там посуду помити, щоб більше вона позаймалася старшими дітьми, уроки поробити. Я завжди просив Бога, коли мав намір одружуватися, про одну річ, щоб Бог мені дав чисту, справжню, відверту, інтелектуальну, моральну людину. І дуже в мене були такі маленькі прохання в житті до Бога, до весілля, щоб ім'я моєї дружини було співзвучним з моїм ім'я. Це моя маленька така тайна, я, напевно, перший раз в житті про це вам говорю. І Бог мені дав дружину, яку звати Оксана. Мене звати Олександр. Це майже ідентичні імена. Насправді сім'я священнослужителя – це є звичайна сім'я звичайних людей, які покликані на служіння, незвичне служіння. Їхній сім'ї потрібна формат того, що має лунати більша молитва, більше старання, більший приклад перед усім. Як кажуть у народі, у священника скляна хата. В ній все видно, все чути, і коли ти знаходишся в хаті, це одне, але коли ти виходиш в соціум, ти маєш бути не священнослужителем, як у нас прийнято думати, коли ти в ризах. Священник має бути всюди священником. І в храмі,
можливо, навіть не стільки в храмі, як поза його межами. Тому дружина виконує дуже важливу роль у житті священнослужителя, і вона, її значення є непереоціними. Жінка для мене в житті – це є людиною, співбесідником. Ми такі сімейні діалоги часто проводимо. Ми дуже багато любимо читати з нею, як я, так вона. І стараюся допомагати їй на кухні, передусім в побутових речах. Вислухати її – це дуже важливо. Коли вона приходить з роботи, в неї теж є свій позитив-негатив. Вона працює теж з людьми, вона теж в соціумі. Вона займає керуючу теж посаду на своїй роботі. І часто густо мені виконується, випадає роль виконувати такого громоотвода. Я мушу її вислухати. Потім я кажу таку фразу: це все на сьогодні, що ти хотіла сказати, так, а тепер слухай. Тобто ми радимося. Я її постараюся пожити її світом. В сім'ї головне відчуття життя світу людини, яка є поряд з тобою. Це дуже важливо. Образ жінки, образ вітання, воно для мене в 365-денному циклі річного кругу може бути будь-коли. Жінка в розумінні священнослужителів має відчувати шану від чоловіка щодня, адже її покликання – неоціненне. Підтримка матушок допомагає долати щоденні навантаження. В свою чергу, батюшки віддячуються своїм рідним дружинам зміцненням союзу, молитвою.